Врятувати життя. Маленькому Іванку терміново потрібні гроші на лікування. Ще 2 місяці тому хлопчик був абсолютно здоровим, але раптом мама Івана почала помічати, що з дитиною щось не так. Почала підніматися температура, почав потіти, почав худіти, почав відмовлятися від їжі, від їжі, яку він любить, він почав від неї відмовлятися. Валерія одразу повела Івана до педіатра. Він направив хлопчика до онколога. І з тої самої хвилини життя Сидорових стало нестерпним. Постійні аналізи, відвідування лікарів та потім страшний діагноз – лімфома Ходжкіна. Ця хвороба прогресує безболісно, але швидко. У хлопчика одразу збільшився лімфатичний вузол на шиї, а через деякий час йому поставили ще один діагноз – бронхіальна астма. А у нас вже кальцинат пішов в легкі. А нам треба робити кілька операцій, і краще їх робити в одній одразу. В Україні відмовляються робити такі операції, тому що в основному це болезнь взросла. Тобто на дітках вона рідко прогресує. Тому і взрослих оперуючих онкологів, які можуть зробити таку операцію, дуже мало. Без операції життя Іванка під великою загрозою, але робити її українські лікарі відмовляються. Це та болезнь, яка прогресує лімфом. Вона йде повністю по лімфі. Тобто у нас вже пішли лімфи в легкі. У кого-то, ну, там буває таке, що йде в брюшну полость. У нас на даний момент, вроді би, ще не дійшло до брюшної полості. Тобто операція це буде тяжела. І селезенка, от печень у нас увеличена в 3 рази вже. Почались проблеми з серцем, там, нагрузка йде сильна на серце. Єдиним місцем, де Іванка можуть прооперувати, виявилася турецька клініка «Лів Хоспітал», яка спеціалізується на дитячих лімфомах. Але щоб зробити операцію, потрібно 40 тисяч доларів. Сім'ї Сидорових вдалося назбирати усього 5 тисяч, але цього недостатньо для того, щоб врятувати життя дитині. Про свій страшний діагноз Іванко навіть не здогадується. Він все так само обожнює збирати лего та гуляти на вулицю з мамою та друзями. На питання, чого він боїться більше за все, хлопчик відповідає. Аналізи здавати. Хлопчика вже чекають у Туреччині 6 листопада, але потрібну суму сім'я Сидорових ще не назбирала. Тому мати хлопчика благає про допомогу небайдужих. Номер телефону та реквізити банківської карти ви бачите на екрані. Дар'я Мізікіна, Володимир Черенков. Про Дніпро сьогодні.